7,5 тисяч інфікованих, черговий рекорд. Статистика змінюється на гірше, лікарів нам дуже потрібно. А в Коломиї інфікувалися всі лікарі, хворих рятують медсестри і санітарки. Якщо температура, голосуйте в окремій кабінці. Її дезінфікуємо окремо після кожного виборця. Як правильно віддати свій голос у неділю на місцевих виборах? Самовільно все трощать, а тоді валяться будинки. Наразі нам потрібно, щоб роботи були зупинені. Що робити, якщо у вашому домі хтось зносить опорні стіни і відрізає батареї? Про все це і не тільки говоримо далі у «Вікнах». Я Ольга Кучер, вітаю вас. Рекордну кількість хворих на ковід виявляють в Україні третій день поспіль. Завчора плюс 7,5 тисяч інфікованих. Найбільше випадків зараження вчора підтвердили в Києві та на Харківщині понад 600. Пів тисячі недужих виявили на Одещині. Власні рекорди захворюваності вчора встановили 7 областей та столиця. В середньому в країні зайняті 62% ліжок. Завантаженість трохи зменшилася. Втім, є ризик нестачі лікарів на Прикарпатті. В місті Коломия в одному зі стаціонарів захворіли всі 17 медиків. Допомогу ковідним хворим надає молодший та середній персонал, тобто медсестри та санітари. Вони стараються обслуговувати хворих, але і керівник закладу теж захворів на ковід, хворіє і відразу вирішує питання господарські прямо у себе в лікарні. Ми бачимо, що статистика змінюється на гірше, і лікарів нам дуже потрібно. Червоних зон уже 100. Держкомісія з питань надзвичайних ситуацій оновила карантинне зонування. Від понеділка найвищий рівень піднебезпеки оголосять, зокрема, в Миколаєві та Рівному. Тож, у червоній зоні буде вже 11 обласних центрів. Там залишаються Чернівці, Хмельницький, Чернігів, Харків, Сєвєродонецьк, Полтава, Суми, Івано-Франківськ та Тернопіль. А от столиця і далі в помаранчевій зоні, хоча сусідні з Києвом Бориспіль, Васильків та Обухів потрапили до червоної. У жовтій зоні від понеділка зостанеться лише один обласний центр – Кропивницький. А от у безпечній зеленій взагалі жодного. Там лишилося менш ніж 30 міст та районів по всій країні. Розбивають стіни і відрізають батареї, а тоді стаються трагедії. В Києві мешканці одного під'їзду висотки сидять без тепла, бо хтось на першому поверсі викупив квартиру, почав там перепланування і руйнує все. Можливо, зробить там магазин. Пожильці на це не погоджувалися і тепер бояться, аби не трапилося біди. Адже така троща нерідко закінчується катастрофою. Дмитро Литвиненко розповість. В Олени у квартирі мешкають 12 котів, які понад усе полюбляють лежати на теплих радіаторах. Нині від них тікають холодні. В нас в будинку опалення вімкнули, у мене по цьому стояку опалення нема, батареї холодні. Ось. Я запитала у сусідів, сусіди сказали, що в них також холодно. Сусіди, що лишилися без тепла, йдуть вниз. Ось тут, на першому, хтось вибив стіну, врізався у фасад. Сьогодні робітників нема, дірка забита фанерою, а тиждень тому тут кипіла робота. Сусіди кликали поліцію. Наразі нам потрібно, щоб роботи були зупинені. Робітники втекли, а сусіди побачили, тут зрізані труби, й теплові, й газові. Ми бачили, що усі комунікації, теплові і газові комунікації відключені, відрізані батареї, відрізаний газ і поставлені заглушки там. Київ, район Позняки. 4 місяці тому 5 загиблих через вибух газу. Під'їзд зруйновано. До аварії в будинку міняли лічильники, втрутились у газову систему. У стіні не одне врізання. Під комерцію тут викупили вже 3 квартири на перших поверхах, 3 діри у фасаді. Ось тут роботи поки зупинити вдалося, але поряд майбутній магазин майже готовий. Пані Наталя, 50 років стажу в будівельній галузі, інженерка Київпроєкту, дивиться всередину і жахається, нема опорної стіни. Там був пройом двірний. Ага. А зараз ви бачите, який пройом? Тобто вони повністю на всю ширину кімнати обрали цей пройом. Ну, ми не бачимо ні колон, ні металічних якихось деталей. Ми нічого не бачимо. Ми бачимо просто, що вибили. Йшла вібрація, тому що коли вони все розрушали, це такий шум був, що я не знаю, скільки там децибели було, це все дрожало. Жінка згадує ще одну трагедію – Дрогобич. Минуле літо – 6 загиблих. Причина обвалення – руйнування тримальної стіни під час перепланування. Сусіди з'ясували, один документ у ініціаторів винесення стін був – контрольна карта від управління благоустрою, а в ній
Пункт 5. До початку проєктування отримати згоду власників, співвласників приміщень, інтереси яких зачіпать. Мешканці кажуть, нічого не підписували, ні з ким не спілкувалися. Над дірою у фасаді оголошення з телефоном. Як хтось хоче купити приміщення. Дзвонимо туди. Жіночка називає себе представницею власників, готова мені то продати. А скажіть, як можна з'ясувати, чи є тут дозволи на фасад, на вхідну групу, на несучі стіни? Всі дозволи є. У нас всі дозволи є. В принципі, є з сусідами якась домовленість, є якась зафіксована документальна їх згода на те, що тут були фасад внесені зміни? Думаю, що так. Тому що у нас там три приміщення, і всі вже продані, всі вже забрали люди, тому... Жінка каже, саме ту нерухомість продати вже не може. Однак є варіант. Теж під магазин, поряд. Там уже дерево спиляли. І готуються фасадну стіну знести. Трошки пізніше буде, там через пару місяців буквально. Ще одне буде, да? Я бачу, там де дерево збито одне. Там теж буде, да? У керівній компанії, що обслуговує будинок, кажуть, теж нічого не підписували, та й права не мають. Вони не власник, лише прибирають. Що тепер робити? Радять мешканцям звертатися до суду, вимагати, аби сусід відновив знищене власним коштом. І це єдиний варіант. Це повинні співвласники будинку звертатись до суду, щоб зобов'язати співвласника також будинку, який це порушив. Не зможе ніхто, крім них, захистити своє житло. Шостий під'їзд, де робітники встигли знести тримальну стіну. Там, де скляні двері та оголошення про продаж. Сусіди вже мають наслідки. Ще ніхто не загинув, втім, уже всіх заливає. Дивіться, три дні нема дощу чи два, а воно ще заливається. Я не уявляю, яка там воронка. От у мене дощ закінчився два дні назад. Видите, у мене капають з двері. Під час робіт через вібрацію мікротріщини в панелях, вважають люди, зробилися макротріщинами. П'ятий поверх, а ось і вона, величезна дірка, плита відстала. В керівній компанії кажуть, мабуть, потрібна будівельна експертиза, що пов'яже зсув панелей та знесення тримальної стіни. І, мабуть, можна буде висунути претензію про те, куди простіше було зупинити ремонт активними діями, поки ще стіни стояли неушкоджені. Дмитро Литвиненко, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ». Визнав провину, плакав та просив вибачень у рідних 19-річного харківського студента, який п'яним при кермі позашляховика вбив рятувальника та його 15-річну доньку, доправили на 2 місяці до СІЗО без можливості внести заставу. Суд зважив на те, що молодик менш ніж рік тому був позбавлений прав саме за нетверезе водіння. Тоді сплатив штраф і от тепер знову кермував на підпитку, що призвело до загибелі дитини та очільника однієї з пожежно-рятувальних частин Харкова. 41-річний Дмитро Азаренков саме їхав того ранку на роботу. З ним була 15-річна донька Анастасія. Під час зіткнення обоє померли на місці. Із загиблими сьогодні прощалися всією частиною. Колеги-рятувальники вже зібрали для родини понад 30 тисяч гривень. Затриманий студент Дмитро Габишев, син колишнього поліційного начальника, у перші хвилини після смертельної ДТП поводився агресивно та заперечував, що саме він був при кермі. Проте сьогодні в суді провину визнав. Я свою провину визнаю. Избегать наказания не собираюсь. Я понимаю, что мои слова уже ничего не изменят, но я прошу прощения у родственников и близких погибших. Так скільки ви випили того тієї ночі? Без коментарів. У суді прокурор наполіг на тому, аби водія на час розслідування тримали під вартою, мовляв, той знову може сісти до керма і наробити лиха. Другий ризик – це незаконний вплив на свідків та потерпілих, тому що одним із ключових свідків є знайомий підозрюваного. Родичі кермувальника готові надати фінансову допомогу сім'ї загиблих рятувальника та дівчинки, про яку саме суму йдеться, не поточнили. А далі просто обурлива історія. На Київщині жінка на 7-му місяці вагітності дістала нервовий зрив. Вона думала, що втратила дитину, адже її розтрусило в кареті швидкої.
Бригада замість терміново доправити пацієнтку із області до столиці, спочатку завезла дорогою медика в село, тоді пробірки в лабораторію, та ще й обрала не найкоротший шлях, а по бездоріжжю, де підкидало автівку разом із жінкою всередині. За таке перевезення вона ще й гроші лікарям заплатила. Чи вимагатиме відповідальності для тих, хто, як вважає, ледь не занапастив її і дитини? Артем Сорокін вивчав. Київський обласний перинатальний центр. Лікарі, що ведуть до нас вагітну Альону Дяченко, попереджають. На спілкування лише кілька хвилин і питання обережні, бо емоційний стан жінки досі нестабільний. Їй важко згадувати події, що трапились з нею. Дитину я не відчувала більше, вона не ворушилася. І от тоді вже дуже страшно стало. Альона на 7-му місяці вагітності. Тут, у центрі під наглядом столичних медиків, вона перебуває лише кілька днів. До цього 2 тижні лежала у пологовому стаціонарі за місцем проживання – у Фастівській районній лікарні. Тамтешня акушерка повідомила – почалося відшарування плаценти, а УЗД виявило гематому. Альону потрібно везти до столиці, бо там є реанімація новонароджених. Автівкою Альониного чоловіка їхати заборонила – тільки швидка і тільки у супроводі лікаря-акушера. Сказали, що треба так паливо оплатити, тому що це ж в Київ їхати. 800 гривень. Перша раптова зупинка швидкої сталася у сусідньому селі Борове. Якась жінка, що їхала у салоні поряд з Альоною, відчинила двері та вийшла. Я була впевнена, що це якась медсестра, яка мене супроводжує і покличе лікаря, який у кабіні водія, якщо якісь почнуться проблеми. Але коли вона вийшла, я зрозуміла, що вона взагалі постороння людина, тому що вона сказала, ти ж мені зупини, мені на роботу. Але далі зчинилося справжнє пекло. Швидку почало сильно трясти. Знаючи дорогу до Києва, бо сама водійка, Альона відчула сільське бездоріжжя. Дорога до Борової – це просто там кошмар якийсь. Оце зігзагами? Оце зігзагами, так. 3 рази, коли ми потрапили в яму, мене повністю підняло уверх повітря і скинуло назад. Наступний раз швидка зупинилася вже у столиці, але знову не коло лікарні. Жінка з кабіни водія кудись понесла якісь пробірки. Кричала, що везіть мене до лікарні, мені вже погано, що я вдарилася, везіть мене до лікарні. Так я спитала, що з глузду всі поз'їжджали, було таке запитання. За словами Альони, замість години 20 дорога з Фастова до Києва забрала понад 2 години. Жінка прибула в стані стресу, в сльозах, ми її успокоювали, швидко убедили, що стан дитини в нормі. Транспортування акушерської пацієнтки – це не підвоз попутчика. Транспортування повинна була осуществлятися по прямій, по найкращій дорозі, як можна швидше. Ми перевезли 1000 пацієнтів. Ви трошки заспокойте, я вас прошу. Тому що я вже втомився вибачатися і відписуватися перед цим. Якщо я щось не влаштовую, будь ласка, берись і всі інші. Головний лікар Фастівської районної лікарні не розуміє, в чому проблема. Попутниця, що вийшла у Боровій, то їхня лікарка. Їй треба було з однієї роботи на іншу, і її підкинули. Маршрут збільшився лише на 7 кілометрів. Ви ж приїхали одною машиною вдвох, правильно? Ви ж не приїхали одною машиною, а ваш колега іншою машиною, ні? У нас не машина, не відкладної допомоги. А ця машина, що вона? Ця машина, вона що, була при смерті? Пробірки, також, каже головний лікар, завести було по дорозі. Тому відправили і їх. Чи ви думаєте, що я пробірки відправлю медсестру, і вона електричкою повезе? Це зайняло 5 хвилин. Ровно 5 хвилин. За те, що їхала з пробірками і попутницею, з Альони за дорогу, каже лікар, взяли не 1300 гривень, як за тарифом, а лише 800. Брак бензину, брак фінансування, брак коліс. Цим головний лікар зміг пояснити усе, окрім одного. Сидить отут акушер. Отут лежить пацієнт. Отут лежить пацієнт. Питання одне. Чого вона сидить там, а не тут? Це єдине, за що можна було б там щось би там сказати. Єдине. Так це найголовніше, бо це контроль стану. Сядьте туди. Сядьте, будь ласка. Як вас звати? Артем. Артем, ви мене чуєте? Чую. Хорошо чуєте? Так, давайте закриємо. У нас при транспортуванні у нас віконечко відкрите. Давайте ще, може, заб'ємо тут пінопластом. Мої крики не чули, бо машину трясло і віконечко треба було закрите. Стан вагітної і плоду нині стабільний, кажуть медики. Жінка не хоче ані розслідування, ані покарання. Розуміє, в яких умовах нині доводиться працювати лікарям. А надала цій історії розголосу в надії, що ставлення окремих медиків до пацієнтів зміниться. І жінки, які втраплять у схожі історії, отримають усе ж належну допомогу. Артем Сорокін, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ.
Друкую бюлетені, я плачу. В передмісті Києва, в селищі Коцюбинське, члени територіальної комісії виявили грубі порушення під час виготовлення бланків до місцевих виборів. Про це вікнам розповіли членкині цієї комісії від політичної партії «Голос», які вже третій день воюють проти фальсифікацій. Розповідають, більшість складу комісії проголосувала за друкарню, яка за 60 кілометрів від Коцюбинського. А там, як виявилося, гаражне приміщення, жодного нагляду і форми під бюлетені лежать під ногами, як і вже готові бланки. Серед них знайшли виборчі листки без так званого обов'язкового корінця згори. Дивно і зі ступенями захисту від фальсифікацій. Голосували за два, надрукували один. У такому безладі валяються ці бюлетні. Будь-хто може брати до них доступ. У нас своя тангерна сітка, а оце інша тангерна сітка. І якщо, наприклад, взяти оце і взяти цю форму, і піти в слідущий курятник, бери, друкуй, не хочу. Після розголосу та кількох пошкоджених автівок, на яких їздили членкині від партії «Голос», бюлетені таки вирішили знищити за процедурою, а договір із цим поліграфічним закладом розірвати. Та згодом друкувати нові форми вирішили в них же. Незважаючи на всі ці фальсифікації, незважаючи на те, що була виявлена форма безконтрольних талонів, незважаючи на те, що поліграфічне підприємство, ну, якщо його можна так назвати, не має ні відповідної охорони, не був присутній представник коцюбинських правоохоронних органів при друку, незважаючи на все це, наша коцюбинська СТВК вирішила повторний друк бюлетенів проводити у цьому самому поліграфічному підприємстві. Спостерігати за повторним друком усіх членів комісії не допустили. Сьогодні до групи у Вайбері надіслали фото зі стосами нових бюлетенів, що були загорнуті в такі само бюлетені. Члени комісії нарікають, мало того, що надлишок бланків не знищили, як мало бути за законом, та ще й на пакунках немає ані штампів, ані відповідного маркування. Типографія має запакувати і провести відповідне маркування з зазначенням назви місцевих виборів, з зазначенням кількості даних бюлетенів, і з зазначенням це має бути і прописом, і цифрою, і відповідне місце друку. Це є, ну, грубим порушенням, тому що ми не розуміємо, хто відповідає за ту цифру, яка зазначена від руки на цій пачці. Щодо всіх виявлених порушень, членкині виборчої комісії від політичної партії «Голос» уже написали заяву до поліції. Відповідну скаргу надішлють і до ЦВК. Тож, вибори місцевої влади вже цієї неділі. Спільно із громадянською мережею «Опора» вікна розповідали, як проголосувати свідомо. І от сьогодні, в передень тиші, Анастасія Чкалова поїхала на одну із виборчих дільниць, аби наочно показати, як голосувати правильно і, найголовніше, безпечно. Головні поради дивіться просто зараз. Щойно дістанетесь виборчої дільниці, намагайтеся уникати черг та тримайте дистанцію з іншими людьми. По змозі лишіть дітей удома та не беріть на голосування котиків-собачок. Це поради уряду. На вході можуть запитати, чи маєте ви кашель або інші симптоми хвороби, і вам зобов'язані поміряти температуру. Якщо температура виявиться вищою за 37,2, вас не можуть позбавити права голосувати. Для людей із симптомами недуги має бути окрема кабінка. Туди вас проведуть за спеціальним маршрутом, аби ви по дорозі ні з ким не контактували. Якщо температура нормальна, ви голосуватимете як звичайно. Обов'язково вдягніть маску. Це ваша безпека і безпека інших. Щоправда, якщо маску ви забули, а на дільниці немає запасної, то ви будете голосувати за тією ж схемою, як і люди з температурою. Є окрема кабінка для тих, хто відмовляється вдягати маску, і в тих, в яких є якісь симптоми, ми робимо окремо і її дезінфікуємо окремо після кожного виборця. Перед голосуванням обробіть руки. На дільниці мають бути встановлені по кілька санітайзерів. Якщо їх не буде, візьміть з собою власний. Альтернативою антисептикові можуть бути і рукавички, і прихопіть з собою свою ручку. Вона, напевно, зайвою не буде. Допомогти вам тримати дистанцію має розміщення під ногами. Для того, щоб контролювати потік людей на дільниці, ми встановили стіл з відповідальним членом комісії, який буде заміряти на вході температуру і відповідати за те, щоб на дільниці не проходило більш ніж 5 людей. Далі ви одержите бюлетень. Він відрізняється від тих, що було раніше. В ньому потрібно зробити дві позначки. В клітинці біля партії галочку або хрестик, у сусідній індексом проставити номер кандидата, якого ви обираєте зі списку цієї ж політсили. Не обводите,
не підкреслювати, не малювати. Якщо забудете обрати конкретного претендента, не біда, це означає, що ви погоджуєтесь із загальним переліком кандидатів, яких партія пропонує до ради, і не хочете відзначати когось одного. Бюлетень вважатимуть недійсним, якщо поставити галочку чи хрестик одразу за кілька партій, чи лише за кандидата. Тепер про заборони. Не можна заходити в кабінку по двоє-троє чи фільмувати свій виборчий листок. Таке робили навіть самі кандидати. Не можна їх рвати, не потрібно руйнувати тут майно. Якщо раптом таке стається, ми викликаємо дільничну поліцію, яка буде з нами весь день виборів. Якщо припустилися помилки в бюлетені, не страшно, ви маєте право написати заяву і отримати новий бланк в обмін на зіпсований. Ну і незмінне правило – агітувати за чи проти у день виборів на дільниці не можна. Віддати свій голос ви можете вже цієї неділі з 8 ранку до 8 вечора. Анастасія Ячкалова, Ілля Кондратенко, програма «Вікна СТБ». Екс-голова Європейської ради Дональд Туск порівняв російську агресію із ковідом. Обоє атакують несподівано і спричиняють смерті невинних людей. Під час безпекового форуму, що стартував сьогодні в Києві, Туск застеріг українських політиків від внутрішніх конфліктів. За його словами, в демократичній країні влада та опозиція не можуть бути заклятими ворогами, які борються до смерті. Бо ж Україна ризикує стати мішенню і для Кремля, і для коронавірусу, зазначив Туск. Ваша історія, як і історія мого народу, підтверджує, внутрішні конфлікти в наших країнах є найбільшим подарунком для третьої сторони. І ви, як ніхто, знаєте, кого я маю на увазі. Також пам'ятайте, що ваші вороги в Європі чекають на будь-який привід, аби зламати солідарність між Брюсселем і Києвом. Екс-прем'єр-міністр України та голова безпекового форуму Арсеній Яценюк заявив, що не вірить у можливість домогтися миру в Україні через спроби діалогу із президентом Росії Володимиром Путіним. Основний меседж, який я хотів би виголосити з трибуни нашого форуму. Україні потрібен триваючий мир. Мир на українських умовах. Мир не через капітуляцію. Мир не через поневолення. Мир не через примирення на російських умовах. Мир виключно через те, щоб Україна повернула свої історичні, законні і легітимні території. Найбільші виклики для України сьогодні – це російська агресія, корупція, коронавірус та зневіра, заявила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. За її словами, майже 70% українців у жовтні 2020 року вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. На мій погляд, правда. Лише за рік рівень довіри до майже всіх владних інституцій впав до критичної позначки. Це означає, що влада не виправдовує сподівань та очікувань громадян і є серйозна криза довіри до владних інституцій. Спеціальний київський безпековий форум присвячений найактуальнішим проблемам миру і безпеки, що постали перед Україною, Східною Європою та Євроатлантичним простором. У цьогорічному заході взяли участь високопосадові українські та іноземні урядовці, дипломати, громадські діячі та міжнародні експерти. Пекло для жінок. Так польські активістки називають те, що зараз відбувається в їхній країні. Там Конституційний суд заборонив аборти навіть у разі тяжкої патології плоду. А наступний крок – це вже відмова в такій операції жертвам зґвалтування. Втручання в особисте життя жінок призвело до масових акцій протесту. Дійшло до того, що поліція застосувала проти них сльозогінний газ. Ганна Ільних продовжить. З барабанами і транспарантами тисячі жінок у Варшаві вийшли на протести. Емоції не стримували. Лунали навіть лайки на адресу влади й суддів, які своїм рішенням заборонили аборти за медичними показаннями. Тобто, якщо плід має тяжкі вади розвитку. Річ не в тім, що жінка просто перериває вагітність, бо не готова мати дитину чи не хоче. Жінка не готова пережити смерть малюка після його народження. А її на ці муки тепер перерікають. Це жахливо. Я тут тому, що таке рішення порушує мої права. Я сама маю вирішувати, народжувати чи ні. Ви не уявляєте, до чого це може призвести. Жінки помиратимуть через підпільні аборти.
Напередодні Конституційний суд Польщі своїм рішенням ще більше обмежив перелік ситуацій, за яких жінка має право на аборт. А саме визнав неконституційним право переривати вагітність через недієздатність ембріону чи дефекти плоду. Тепер жінки мають виношувати дітей попри ризик народити немовля з тяжкими вадами або ж взагалі без шансів на виживання. Запит до суду на перегляд закону 93-го року, який дозволяв аборти в разі серйозних ушкоджень плоду, подала владна партія «Право і справедливість». Сформування появилися слова, які не існує. У своїй заяві вони використали термін «євгенічний аборт». У нас такого немає в законодавстві. І брати це за аргументацію, коли це навіть ніде законодавчо не зазначено, нісенітниця. Насправді, в законі прописано, що аборт можна робити, якщо дитина може померти після народження або проживе недовгий час через патології. Активістки, які виступають проти рішення Конституційного суду, жахнулися від терміну «євгенічний аборт». Іншими словами, вибірковий або селективний. Такий зворот використовували нацисти, але там було геть навпаки. Право на життя мали тільки сильні і здорові особистості. Тепер у Польщі політики цей вислів нацистів переінакшили на свій лад. Мовляв, не існує жодних причин позбавляти людський плід життя. Є в Польщі ті, хто сприйняв рішення суду як перемогу. Вони теж вийшли на мітинг. Ми дістали підтвердження, що вбивство та добір дітей, яких підозрюють у генетичних дефектах або хворобах, не суперечить Конституції Польщі. Рішення урадили одноголосно. Тепер Польща – приклад для Європи і всього світу. Рішення Конституційного суду Польщі не схвалила комісарка Ради Європи з прав людини і наголосила, це може призвести до того, що польки робитимуть аборти за кордоном або ж підпільно. Законодавство Польщі щодо абортів і раніше вважали найсуворішим в Європі. Тепер у переліку законних і легальних абортів лишилися тільки випадки зґвалтування, інцесту або якщо вагітність загрожує життю жінки. Але вже незабаром у польському сеймі мають розглянути законопроект про повну заборону абортів. Автори проєкту пропонують карати за смерть незачатої дитини позбавленням волі до 5 років. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. І «Вікна» повертаються. Причини катастрофи Ан-26 під Харковом встановлені. Урядова комісія завершила розслідування. Загибель 26 людей, які були на облавку, спричинили численні порушення і з боку екіпажу, і з боку керівництва польотів. Такі висновки урядової комісії назвав її голова, віце-прем'єр Олег Уруський. Авіатроща трапилася наприкінці вересня. Ан-26, що здійснював навчальні польоти, впав за 1,5 кілометра від Чугуєва. На облавку було 7 членів екіпажу та 19 курсантів, майбутніх штурманів та пілотів. Уцілів лише один – 20-річний В'ячеслав Золочевський. Несправність літака підтверджена, але не вона призвела до авіатрощі. Дійшли висновку в комісії. Мали місце системні порушення в організації польотів від командування повітряних сил до самої бригади, де сталася трагедія. На технічні неполадки, які мали місце в даному випадку, наклався людський фактор, плюс системні і серйозні порушення в організації польотів щодо забезпечення безпеки польотів. Комісія Міністерства оборони буде працювати ще місяць, після чого ще буде слідство, звичайно, тривати. Тільки це буде, це ніхто поки не знає. На початку тижня в Генштабі повідомили, що родичам загиблих курсантів уже виплатили компенсації трохи більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Сім'ї офіцерів гроші поки що не отримали. Їх обіцяють лише після оголошення висновків. Коронавірусний скандал у Чехії. Там закликають подати у відставку міністра охорони здоров'я, який вечеряв у ресторані, що мав би бути зачиненим на карантин. Люди обурені, бо їх же нікуди не пускають. Адже в Європі суворі обмежувальні заходи. Франція, Іспанія, Греція, Італія впроваджують комендантську годину в цілих регіонах. Різке зростання хворих фіксують і в сусідній з Україною Польщі. А в усьому світі рекордна кількість нових випадків інфікування. За добу плюс 420 тисяч людей. Всі подробиці далі.
Пенсіонер В'яслав Рушкевич звернувся до лікаря, бо йому стало важче дихати. Коли тест на ковід виявився позитивним, він спершу не повірив. Я не знаю, коли і як підхопив коронавірус. Я живу на 4-му поверсі і майже нікуди не виходив. Ну хіба що листоноша приходив і я спілкувався з кількома своїми родичами. Після під'єднання до апарата ШВЛ йому полегшало. Проте польські інфекційні шпиталі вже переповнені, а лікарів та медсестер бракує. Зараз дуже важко, але таке становище нині повсюди. Я маю на увазі не лише систему охорони здоров'я, а й країну загалом. Від пандемії страждають усі. За минулу добу у Польщі рекордні 12 тисяч випадків. Стрибок на 20%. Різкий спалах польські медики пояснюють поновленням навчання в школах, які відкрили 1 жовтня. Чехи домагаються відставки міністра охорони здоров'я Романа Примули, бо він порушив карантин, який сам запровадив. Посадовця упіймали на виході із ресторану, хоча усі заклади громадського харчування не мають права обслуговувати відвідувачів. Та ще й без маски сів у машину. Хоча у Чехії вони обов'язкові і у приміщенні, і на дворі, і в салоні автівки, якщо водій пасажир не члени однієї родини. У Німеччині виявляти інфікованих відтепер допомагатимуть вояки Бундесверу. Ми не можемо самотужки впоратися з обробкою великої кількості імен. Навчивши методів відстежування вояків, ми отримаємо серйозну підмогу, зможемо відстежувати заражених людей на національному рівні, будемо знати, де перебуває кожен інфікований, і це допоможе запобігти поширенню. Солдати також пильнуватимуть, аби люди не скупчувалися в одному місці. А кому важко чи боязко виходити, принесуть додому харчі та ліки. Від сьогодні комендантська година в Римі, вночі перебувати на дворі заборонено. Обмеження на пересування у вечірній час чинні і у Ломбардії та Кампанії. Обмеження мене дуже засмутили, але я розумію, що вони необхідні, бо це єдиний спосіб уникнути найгіршого. На іспанські автошляхи повернулися блокпости. Заблокований цілий регіон Навара. Туди чи звідти пропускають лише за надзвичайної потреби. Нові обмеження торкнулися вже 7 мільйонів іспанців. А лікарі країни наступного тижня йдуть на загальнонаціональний страйк. Медперсонал вже вичерпав усі внутрішні резерви. Чимало працівників заразилися. Люди звільняються та йдуть на лікарняні. Не знаю, як ми будемо далі виплутуватися. Ема Антонюк, Володимир Чекурда. Програма «Вікна», СТБ. Харківські науковці взялися виробляти апарати штучної вентиляції легень за британським проєктом. Кажуть, їхні ШВЛи зручні, портативні, а головне – прості у використанні. Аби під'єднати до такого пристрою хворого, його не треба вводити в штучну кому, а тому використовувати їх зможуть бригади швидкої, навіть сімейні лікарі. Для Харківщини така розробка дуже актуальна, бо в коронавірусних відділеннях катастрофічно бракує місць. І там уже серйозно думають, як удома рятувати пацієнтів, що задихаються. У майстерні Харківського університету міського господарства виточують останні деталі для нового апарата ШВЛ. Він зможе врятувати тисячі життів хворих на ковід-пацієнтів. Простий приклад. Швейцарські часи, базовий механізм ЕТА, там десь 136 деталей в цих, в цій маленькій коробочці. Більше 100. І вони такі ж по складності. Апарати штучної вентиляції легень нині розкіш. Аби прокласти кисневі траси або закупити концентратори, українські лікарні стають у черги. Постачальники завантажені на місяці вперед. Ціни підскочили в кілька разів. Ще рік тому ніхто у світі не міг передбачити, що кисень буде дефіцитом. Це пішов поток повітря, а кисень ми додаємо регулятором кисню. Тому харківські науковці взялися створити простий, мобільний і, головно, недорогий ШВЛ, серійне виробництво якого можна було би запустити у короткі терміни. Ця розробка не українська. Пристрій спроєктували інженери університетського коледжу Лондона. Такі апарати вже кілька місяців використовують у понад сотні лікарень Великої Британії. Та англійці погодилися надіслати українським колегам технічну документацію. І рахунок, який за це виставили, харків'ян вразив. Мені надійшов лист про те, що ми можемо купити ліцензію. І тут я трохи засмутився, тому що де ми, де ті гроші університету на ліцензію. Коли я відкрив ліцензіонну угоду, там в графі сума ставив нуль.
Цей апарат ШВЛ унікальний тим, що користуватися ним можна практично будь-де. Сімейні лікарі зможуть прийти з таким приладом додому до пацієнта, а фельдшери швидкої взяти на виїзд. Хворого не треба інтубувати або вводити в кому. Ціна одного – близько 50 тисяч гривень, а його ефективність така сама, як і тих, що коштують зо півмільйона, наполягають науковці. Апарат вже випробували, і якщо не буде бюрократичної тяганини з сертифікатом, вже за місяць запустять його серійне виробництво. Харківські інженери готові виготовляти 500 ШВЛів на місяць. Марія Малевська, Ігор Тамбіїв, програма «Вікна СТБ». І традиційно наприкінці випуску ми згадуємо бійців, які на Донбасі віддали за Україну своє життя. Втім, на щастя, цього тижня втрат немає. Тож на цій новині я прощаюся з вами. Дякую, що ви були з вікнами. Гарних вам вихідних. Відпочивайте.